З чого почати ремонт у квартирі? Початок ремонтних робіт вважається одним із найскладніших та відповідальних етапів. У ситуації, коли ремонт неминучий, кожен відчуває деяку розгубленість. Перш ніж почати ремонт у квартирі, необхідно звільнити приміщення від меблів та інших важких предметів. Якщо такої можливості немає, доведеться почати з того, що потрібно скласти усі габаритні предмети до центру приміщення та накрити їх щільною плівкою. Тепер потрібно захистити підлогове покриття та плінтуси у кімнаті, де буде виконуватися ремонт стін. Почати слід з укладання картону по всій поверхні підлоги. Потім його укривають плівкою, яку фіксують скотчем. За допомогою малярної стрічки потрібно також закривати всі електророзетки та вимикачі. Підписуйся на NSD Group, щоб не пропустити продовження.